Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить генератори, електроінструмент, інвертори, запрошую в відкриту групу Viber. Посилання буде знизу. До вашої уваги хочу розповісти трошки про інвертори. Перше, на огляд я хочу поставити ось такий прилад. Унікальний прилад, нічого подібного немає на ринку. Але в принципі хочу розповісти наступне. Як на мене, займаюся електроінструментом, немає такого єдиного гарного рішення. Під власні потреби вам треба шукати власне якесь рішення енергонезалежності. Тому я дуже коротко розповім, які рішення взагалі бувають. Саме найпоширеніше, дешеве, довговічне рішення. Воно не таке швидке, не таке зручне, воно з декілька частин. Це зарядний пристрій, інвертор і акумулятор. Звісно, вони бувають інвертора з прямою синусоїдою, з модифікованою синусоїдою. Зарядні пристрої також величезна кількість і дуже тяжко їх вибрати. Акумулятори свинцові, гелеві акумулятори, вони відрізняються ємністю, потужністю інвертори і зарядні пристрої, але принцип у них однаковий. Слідуючий тип – це єдині ось такі рішення. Це, як на мене, це саме дешеве рішення. Воно, бачите, воно єдине скомпоноване, тут же і зарядний пристрій всередині, тут же акумулятори, зазвичай вже в дорогих рішеннях це літій-іонні акумулятори або навіть літій ферум фосфатні, ще кращі акумулятори. Це рішення взагалі, воно нічого не треба думати, у нього є вилка, у нього є розетки і користуєтесь, і воно автономно працює самостійно, не треба нічого видумувати. Але, звісно, воно досить дороге. Є рішення типу апсів, які на деякий час забезпечують вам роботу ваших пристроїв, поки не підключить інше джерело, або там генератор, або мережа. І з'явилось ось таке універсальне рішення. Як на мене, воно унікальне. Розповім, в чому воно унікальне. По-перше, тут стоїть акумулятор, який має 20 Ампер годин. Якщо порівнювати з апсами, там стоять акумулятори, вони приблизно на 14 Ампер. Тобто він, виходить, потужніше, ніж апси. Це перше. Але у нього дуже величезна універсальність. Подивіться, що він може на що подавати струм. Перше, він може подавати 220, якщо ви включаєте інвертор. Він може подавати, щоб не перетворювати на 220, відразу подавати на USB-виходи. Як на мене, дуже зручно. Крім того, у нього є захист під навантаження 12 вольт, бачите, 30 амперний тут стоїть запобіжник. Тому, звісно, якщо буде навантаження більше 360 Вт, він вирубиться, перестане працювати. Але він є. Що саме головне, не згорить сама система. Як ви бачимо, коли ми включаємо на інвертор, ми бачимо, скільки у нас заряд акумулятора. Як на мене, дуже зручно. Дивіться, якщо ми відкриваємо ось цей прилад, ми бачимо, що тут є гніздо для зарядки. І саме зарядний пристрій іде в комплекті. Є шланг, який ми можемо підкачати колеса, як компресор, звичайний компресор, за допомогою якого ми підкачуємо колеса, надуваємо різні прилади. І декларується тут 18, тиск 18 бар, величезний тиск. Декларується, треба ж перевірити, але я впевнений, що для накачування коліс його вистачить. Крім того, що тут ще маємо? Ми маємо можливість включити, можливість прикурити, якщо у вас десь на дорозі зупинився двигун, акумулятор розрядив, ми можемо тимчасово підключити цей прилад і завести за допомогою нього навіть автомобіль. Що ми можемо зробити? Це включення компресора. Це ми перевіряємо, скільки у нас вольтаж нашого акумулятора.
Це, звісно, показує бари на компресори. Це ми можемо підключити сюди 12 вольт і ще якісь прилади підключити за допомогою перехідничків. Так, це у нас тут прожектор присутній, як ви бачите. Давайте поставлю. Також в дорозі, також він буде світити, Бог знає скільки часу. Так, ось, як на мене, такий прилад. Крім того, звісно, він працює як звичайний інвертор. Я підключив ось таку лампочку до нього. І ця лампочка у мене горіла 1 годину і 20 хвилин. Тому виходить, що у нього потужності, виходить, що у нього десь 100 Вт на годину його вистачає. Декларується при максимальній потужності 360 Вт. Це вистачає для короткотермінових якихось операцій. Але це ще не все. Тут є фішка наступна. Якщо ви в автомобілі, а це прилад, в принципі, який розроблявся для автомобілів, ви можете крокодильчиками підключитися до живлення вашого акумулятора існуючого, і інвертор тоді буде досить довго працювати. Він буде брати живлення від акумулятора. Звісно, виробник це рішення не прописує в своїх інструкції, але воно ж напряму з'єднуються ці акумулятори, і акумулятор автомобіля буде підживлювати акумулятор цього інвертора або цього такого комплексного приладу. І, звісно, у вас буде напруга 220, яку ви можете застосувати для якихось потреб. Або, звісно, ви можете під'єднати в побуті цей акумулятор якийсь більшої ємності і також використовувати цей прилад як інвертор. Тепер подивимося, яку він... Все в ньому добре. Давайте по порядку. Що він робить? Перше, це інвертор, який видає 220 вольт. Слідуюче, це інвертор, який видає, можете запитувати, заряджати свої телефони, прилади, ноутбуки через USB. Слідуюче, за допомогою нього можна підкачати колеса. Є освітлення. Ви можете запустити двигун, якщо у вас розрядився акумулятор. Максимальна можлива кількість тут різних, скажімо так, примочок у цього апарата. Так, давайте підключимо інвертор і подивимося, яка ж напруга. Ви подивіться, зараз синусоїду показує, яка передається з мережі. Бачите, вона вже неправильна, тому чому неправильна синусоида? Обращаюсь к россиянам. Если вы меня смотрите, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивілізованому мірі. Звертаюсь до українців. Якщо ви не тримаєте зброю в руках, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Так ось, звісно, мережа пошкоджена і синусоїда не зовсім правильна. Але це правильна синусоїда, яка підходить до котлів і, звісно, до різного обладнання. Давайте підключимо інвертор і подивимося, яка ж тут синусоїда. Як ви бачимо, синусоїди тут немає, або мій осцилограф, він давній доволі осцилограф, він не може її визначити, якщо вона модифікована. Така ж сама синусоїда, я заміряв, вона ось в таких приладах, в апсах, яких найпоширеніші. Але від апсів, ви знаєте, вони, скажімо так, все обладнання досить працює. Звісно, не працює таке унікальне обладнання, як котли, тому цей інвертор, він, звісно, призначений для всього обладнання, але є таке обладнання, таке як котли, він не буде використовувати для нього, але він для них і не призначений. Звісно, є і мінуси в нього, як і є і плюси, як і мінус. Який мінус? Це зарядний пристрій, тут всього подає 0,5 ампер для зарядки акумулятора. Звісно, акумулятор, він буде заряджатися, близько, я так розумію, близько, повна зарядка, близько 8 годин, 80 годин. Звісно, я вже казав про рішення, якщо ми за допомогою цих крокодильчиків під'єднаємося до іншого акумулятора, то ви можете подовжити час споживання електроенергії в інвертора. Цей прилад дуже недорогий,
як на мене, дуже якісний, випущений відомою, під брендом відомої європейської фірми. Тому, як на мене, він має місце на існування. Звертайтесь до мене, спробую знайти для вас якесь рішення для ваших потреб. Або це буде генератор, або це буде інвертор, або буде це апс. Так що, чим можу, допоможу. Всього найкращого. Слава Україні!